спеціально показую, бо дуже багато хто говорить, що присипає картоплю. От уважно дивіться, це я вибрав тільки зверху. Все, що зверху лежить, оцей кусочок я вибрав. Так, а тепер дивимося. Оце на таку глибину воно копало. Я показав, вся картопля зверху, спеціально цей рядок такий, який не дуже сильно вродив, що картопля дрібніша. Там, де крупна картопля, то взагалі проблем немає. А це все, бачите? Оце я кусочок визбирав, для того, о, це з боку було десь. О. І все, картоплі нема так. Це рядок, бачите, що це. Ну, звісно, тут не ахті барабуля, але що маємо, то маємо. Тут я ті попередні рядки я копав на глибині десь 10 см. Поступово я їх уменьшав, тут десь довів до 6-7 см глибина. І попробував на другій пониженій, бо на тих рядках копав перша понижена, а тут на другій. І воно і на другій передачі не паршиво копає. Ну, що зробимо? Коли картопля цвіла, дощів не було. Так що, що маємо, то маємо. Викопав я картоплю, ну не всю, 4 рядочки залишилося, вона якийсь пізній сорт, і вона ще руками треться такого, шкурка, оставив на пізніше. Що я можу сказати? Копалочкою я задоволений, дещо треба доробити, але копає супер. Тобто, убралась зовсім вібрація з мотоблока. Як ви бачили, там є пару відео, де я його опускаю, і видно ручки. Вони не вібрують зовсім. Ну, десь, може, там мінімальне. Ну, як за ним йдеш, вібрації нема. Чим удобно? Бачите, ось зараз оцей мотоблок стоїть, зараз ніж вперся. Щоб їхати кудись, я ось його мусю буду тако піднімати, на руках тримати. Зараз я його трошки пошкрабаю, оцю ручкою заверну назад, в мене ніж підніметься і мотоблок спокійно поїде. Ну, щоб ви знали, щоб, може, десь комусь я щось не казав. Оце стоїть кардан зіловський, з рульового зіла. От в цьому місці є спеціальний переходник зроблений. Шліци на 20, вони заходять туди у вал відбору потужності, тут виходять. І ось в цьому місці, як ви бачите, вони кріпляться. Ще, що хочу додати, за рахунок чого я збавився вібрації. Як я вам розказував, ось подивіться ще раз уважно на цей мотоблок, ось в цьому місці стоїть ходозменшувач. Він зменшує оберти двигуна в два рази. Тобто ручечка в задньому положенні це зменшується. Якщо я переключу вперед, то він стане в своє нормальне положення, тобто один до одного буде. За рахунок того, що в мене зменшилася оберти двигуна, в мене і відповідно зменшилися оберти на копачці. Тобто максимальні оберти вала відбору потужності при максимальних обертах двигуна приблизно 600 оборотів хвилину. Ну а так як я копаю, даю трохи, ну десь приблизно 2000 обертів, при 2000 обертів копаю, то там десь виходить обертів 400 на копалці, не більше. Але зразу набагато стало легше
і вже нема тої вібрації. Ну що я хочу сказати? Ну щоб так сильно я був вражаєм задоволений, то не дуже. Але можна терпіти. Приблизно десь 1-6, 1-7 вродило. О, ну деякі сорти є ж 1-4. Але що, коли бараболя ціла, ні одного дощу не було, була жара. От через все і все. Але в мене вся надія на оцих 4 рядки, тут повинно дуже гарно вродити, бо картопля виступає, але вона ще треться руками, то хай вона ще з тижня-два постоїть. Ну, я так надіюся, що ми всі своєю роботою справимося і Україна переможе. Слава Україні! Ну от. Я вже оцього гвинта підкрутив, якщо ви бачите, він, коли я копав, він в цьому положенні був. А тепер я його здвинув максимум сюди. І в нас що вийшло? В нас, якщо подивитися уважно, він стоїть на всіх на 4 колесах. Ніж ось має зазор від землі. Ось рука свободно під ним проходить, грохот теж зазор від землі, але це трошки на горбикові стоїть. Тобто я зараз завожу і я можу спокійно їхати вже додому. О, бачите, це переважує так. Thank you.